дозвольте мені від імені голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій генерала Чечоткіна від себе особисто подякувати кожному з вас, хто знаходиться в строю, подякувати кожному з вас, хто на даний час заступив на бойове чергування, за те, що тільки з початку року вашими руками успішно ліквідовано 995 пожеж, знищено 2383 вибухонебезпечних предмета. І саме головне, вами, іменно вами врятовано 152 людських життя. За це вам щиро подяка. Що не підвести мого батька.